Відкрита трибуна. Чи ходите ви на паради вишиванок? Перший рік пішли, чоловік вишив вишиванку. Раніше не було в чому ходити. Тепер чоловік вишив, і я прийшла. Прийшла з онукою, онукій вишив платячко. Ну, вишиванки носять і молдавани, і росіяни, і грузини. Ну, багато, ну, наші самі гарні. На жаль, це перший наш захід, але нам дуже сподобалося і сподіваємось, надалі ми будемо посещати подобні события. Так, я ходжу, тому що мені це дуже подобається, я разом з родиною, і тут люди різні, з ними можна спілкуватися, і це дуже шикарно. Ну, для мене, для душі моєї, ну, вишиванка – це особливе. Так, я вже ж ходжу, я це люблю, тому що це… Знаєте, як то представлення нашої нації, так то виявлення, як то кажуть, мене самої, нашої взагалі України. Так що це наше національне вбрання, і я вважаю, що ми його повинні прославляти, скажімо так. Так, це вже мій другий візит на парад вишиванок. Чому? Тому що, скажімо так, я дуже пишаюсь тим, що я українка, і дуже вдячна організаторам цього заходу, що вони дають таку можливість відчути натхнення, бажання і радість за нашу країну. Відкрита трибуна.